Привіт усім! Дивіться, яка класна практична сорочка для дитини від популярного бренду Zara. Дуже-дуже класний крій. Іде з ось таким комірчиком мау, виглядає стильно. Який якісний натуральний матеріал, 100% бавовна, тому підійде навіть для спокійних літніків. Маємо маленьку накладну кишеньку, ось таку планочку з грудочків спереду. Також рукавчики йдуть на вузочках, можна розщипнути за потреби. І ось так виглядає ззаду. Справді крутезна сорочка, стильна, класний принт. Підійде і для кежуал таких повсякденних образів, і під класичні штанці, якісь лофери. Буде стильно та офіційно. Можна ходити у школу. Можна придбати на нашому сайті.